коррупция в нашей Украине стала одной из потужніших складових, які загрожують безпеці нашої держави. Корупція – це один із головних ворогів України разом з Російською Федерацією. І, безумовно, Рада національної безпеки і оборони не буде підміняти органи, які покликані, відповідно до чинного законодавства, забезпечити боротьбу безпосередньо з корупцією. Я нагадаю, що найближчим часом нам необхідно, і тут РНБО також буде сприяти і забезпечувати реалізацію цих задач, це створення Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з питань запобігання корупції, Державного бюро розслідувань тощо. Окрім того, питання боротьби з корупцією не зняти із Служби безпеки, з Міністерства внутрішніх справ тощо. І в цих умовах задача РНБО не підміняти ці органи, а забезпечити координацію їх роботи і скерувати їх на результат. І на превеликий жаль, саме результату в боротьбі з корупцією не вистачає для всіх нас. І це головний також пріоритет нашої діяльності – забезпечити конкретні результати в боротьбі з корупцією, а це означає, що конкретні корупціонери повинні бути ув'язнені, повинні сісти за ґрати. Тільки так можна оцінювати результати.